Привіт! Сьогодні у нас не просто нова збірка на продаж, а моя особиста робоча станція, яку я збирав саме для себе під робочі завдання. Ну і щоб можливо було пограти у ігри. Якщо вам подобаються такі відео, де я збираю комп'ютери у різних цінових сегментах, то будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар та підпишіться на цей канал. Ваша активність дуже допомагає розвивати канал. У попередньому відео я збирав комп'ютери на базі Xeon та RX 570 на 8 ГБ та на базі GTX 1060 та сокеті 1151. Вони вийшли досить непоганими для свого бюджету. Але в коментарях мене просили зібрати щось більш свіже та гідне за бюджетом. І я вирішив показати вам збірку свого комп'ютера, який я збирав відносно недавно, але руки не доходили, щоб зробити про нього відео. Так як це комп'ютер для відеомонтажу, то почну з відеокарти. Як зрозуміло з назви ролику, то я обрав у цей комп'ютер RTX 5060 на 8 ГБ. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи це правильний вибір для відеомонтажу. Я обирав між 3060 на 12 ГБ, 3070 на 8 ГБ та 5060 на 8 ГБ відеопам'яті. З одного боку, 8 ГБ відеопам'яті у 2026 році вже впритул, як для відеомонтажу, так і для ігор. З іншого боку, за 5060 Ti на 16 ГБ відеопам'яті я не хотів платити вдвічі більше. Та чого лукавити, в мене таких грошей не було. Я довго вагався в виборі між 3060 та 3070 і якимось дивним чином прийшов до того, що мені потрібна нова відеокарта, а не з рук, з новими технологіями. Я подивився порівняння 5060 з 3070 та зрозумів, що під мої завдання більш підійде 5060. Нові технології, підтримка AV1, декодування H264 та H265 у 8 та 10 біт та кодування 422. Усе це дуже допомагає мені у роботі. І якщо подивитися на тести на спеціалізованому сайті, то 50-та серія майже вдвічі швидша за 40-ту серію, як в Premiere Pro, так і у DaVinci Resolve. Також я переймався щодо купівлі відеокарти з рук, тобто БВ. Я розумію, що це велика можливість заощадити гроші, але гарантій вам ніхто не дає. Тому я вирішив трохи доплатити і купити нову відеокарту. Для розуміння, я купував відеокарту декілька місяців тому. На той момент RTX 3060 коштувала десь 10 тисяч гривень, 3070 – 12-13, а RTX 5060, яку я купив, 14,5 тисяч гривень. І навіть зараз вона так і коштує, і навіть трохи дорожче. Про ціни на комплектуючі на початку 2026 року – це окрема тема для відео. Тепер давайте перейдемо до інших комплектуючих і до того, на чому тримається вся система. На платформі. Материнська плата тут від ASRock AB350 Pro 4. Так, ця плата не нова, вона досить бюджетна, але за свої гроші це гарний варіант. У неї нормальна, майже гарна підсистема живлення. І якщо встановити Ryzen 5 900X, вона теж буде нормально працювати. На цій платі є всі базові роз'єми USB 3.0, M2 під NVMe, і вона без проблем переварює майже всі процесори Ryzen. Я брав цю материнську плату не новою, вона дісталась мені від мого друга, і він продавав це все комплектом. Материнська плата, процесор, ОЗП, охлад та корпус. І саме через те, що я брав цей комплект у свого друга, ця збірка стала можливою. Процесор тут Ryzen 5 3600. Він не потребує у представленні, це базові 6 ядер, 12 потоків. У нього нормальні частоти та досить актуальна продуктивність. До речі, у наступному відео я буду зрівнювати цей процесор з 5700X. Для відеомонтажу в DaVinci та в Premiere Pro цей камінь Ryzen 3600 – це нормальний варіант. Для нових ігор він підійде зі скрипом. А так як я в нові ігри майже не граю, то мені норм. Охолодження процесора – це баштовий кулер з 4 теплотрубками. Ефективний, масивний і для Ryzen 5 3600 підійде дуже круто. Бо TDP цього камня 65 Вт і він взагалі не гріється. А з таким кулером так взагалі. Але навіщо такому камню така система охолодження? Все просто. Цей кулер брався під апгрейд. Що по оперативній пам'яті? Тут стоїть 32 ГБ двома планками по 16 ГБ DDR4 на частоті 3600 МГц. І тут є невеликий момент. Ну як невеликий? Зараз це вже великий момент. Коли я збирав цей комп'ютер, то пам'ять коштувала значно менше. А зараз же ціни на ОЗП значно ж зросли через штучний інтелект. Тому знайти 32 ГБ за адекватний прайс – це щось нереальне. І подорожчала не тільки DDR5 пам'ять,
та ще й DDR4. Щоб ви розуміли, 32 ГБ DDR4 пам'яті зараз коштують нові 8000 гривень. Це просто треш. Але зараз ми маємо приколи з штучним інтелектом. Для відеомонтажу 32 ГБ – це базовий мінімум, особливо якщо ви працюєте з важким монтажем. Наприклад, якщо ви монтуєте 4К відео, то використовуєте багато ефектів. 16 ГБ у 2026 році – це вже компроміс, з яким можна жити, але не хочеться. Далі в нас накопичувач. Я вирішив поставити 2 терабайтний SSD NVMe формату від ADATA. Legend 800. За швидкістю він нормальний, як під проекти, так і для системи. На той момент, коли я купував цей SSD, це була не розкіш, а необхідність. Але зараз з цим бумом штучного інтелекту це вже розкіш. Проекти, кеш, ісходні відео – це все дуже зжирає місце. Звісно ж, можна взяти і менший обсяг пам'яті і потім докупати, коли з'являються гроші. Але я вирішив закрити цей момент одразу. Якщо ви займаєтесь монтажем, то мінімум потрібно брати 1 або 2 терабайти пам'яті, хоча з нинішніми цінами це просто космос. Для розуміння, коли ціни були ще нормальними, я брав цей SSD за 4200 гривень. А зараз він, вдумайтесь, 10 тисяч гривень коштує. Я не розумію, як зараз купувати будь-яку пам'ять. Але ж знову таки, тепер ми маємо штучний інтелект. Корпус тут звичайний, але з вікном. Без підсвітки, але він має 3 кулери і температури в нього норм. В нього є USB 3.0 на передній панелі, а для мене це важливо, бо я постійно підключаю флешки або якісь переносні харди. Загалом, звичайний адекватний корпус зі своїм завданням справляється. Але є невеликий дефект. На склі є невелика коцка. Це не проблема, але досить неприємно. Думаю, вам вже хочеться дізнатися, скільки коштував цей комплект, який я купив у друга. Але спочатку давайте пройдемось по блоку вживлення. Спочатку тут стояв блок живлення від компанії Cougar, але він працював нестабільно. При навантаженні він йшов у захист і вимикався. Тому я вирішив його одразу ж замінити. У підсумку я взяв новий блок живлення від First Player DK6.0 на 600 Вт. Новий з гарантією. Це хороший блок живлення, і для моєї збірки його вистачає з головою. І на цей час, на цей момент, він вже пройшов перевірку часом. Коли вимикали світло, він не згорів. І його ціна була 2200 гривень. А зараз він продається десь по такій же самій ціні. Підсумуємо по збірці. Платформа і деякі частини БВ. SSD, відеокарта та блок живлення нові. Саме такий підхід, як на мене, найрозумніший. Там, де можна, ми економимо, а там, де не можна, ні. Так що ж по ціні за материнську плату, процесор, охолодження, ОЗП та корпус? Я купив цю платформу у друга за 5500 гривень. Так, це не жарт. Навіть на той момент, коли я купував цю платформу у друга, це була низька ціна, але у межах ринку. А зараз же це просто якісь нереальні гроші. Загальна ціна цього ПК виходить 26 400 гривень. Але якщо збирати такий ПК саме зараз і зекономити на SSD, то він обійдеться мінімум у 30 тисяч гривень. Давайте ж перейдемо до тестів одразу, бо розбирати і потім збирати цей комп'ютер я для відео не буду. Тести будуть у синтетиці, в іграх і програмах. Почнемо тести з програм у синтетиці. 3D Mark Time Spy відеокарта видає 11,5 тисяч поінтів. У Cinebench R23 у тесті одного ядра ми маємо 9100 поінтів, а у мультиядерному 1180 поінтів. Далі перейдемо до монтажу. Спочатку Premiere Pro. Відео у 10 біт 422 H264. Кидаємо ефект бліку і працює все добре, але процесору трохи не вистачає. Що по рендеру? 6-хвилинне відео з ефектом бліку рендериться за 9 хвилин. DaVinci Resolve. Те ж саме відео, той самий ефект. І тут я зрозумів, що буде необ'єктивно, бо той самий ефект не нагружає так DaVinci, як Premiere Pro. Навіть коли додав блюр та покачування камери, нічого не змінилось. Це 3-хвилинне відео зі всіма ефектами зарендерили за 2 хвилини 20 секунд. Отже, потрібно апгрейдити проц. Це дуже важливо для монтажу. Перейдемо до ігор. Всі ігри тестуємо у Full HD через програму OBS, тому FPS буде відрізнятись від справжнього десь на відсотків 20. Тримайте це у голові. Dota 2. Так, це стара гра, але й досі в неї грають мільйони.
Максимально можливі налаштування графіки. Маємо 120-140 FPS під час запису. Далі CS2. Найвищі налаштування графіки. Маємо 140-150 FPS у середньому. Іноді є просадки до 100 FPS. Це під час зйомки, тому накидуйте десь 10-20%. PUBG. Найвищі налаштування графіки. Маємо 140 FPS, коли летимо, а на мапі маємо в середньому 100 FPS під час зйомки. Наступна гра на тесті – Cyberpunk. Автоматично виставлене трасування променів. Маємо стабільні 80 FPS під час запису. Далі у нас Kingdom Come 2. Високі налаштування графіки. В середньому маємо 75 FPS. Без запису FPS буде значно більшим. І остання гра на тесті – це Dying Light 2. На високих налаштуваннях графіки ми маємо 80-90 FPS, але без запису FPS підіймають до 120-140, тобто у декотрих іграх OBS дуже сильно зжирає FPS. Що ж по ітогу? Вийшов універсальний комп'ютер, як для ігор, так і для роботи, тобто відеомонтажу. Так, це не ультратоп, але за свої гроші це дуже крутий та збалансований варіант. Якщо хочете зібрати такий самий ПК, то моя вам порада – збирайте його десь півроку тому. Якщо вам цікаво бачити більше таких відео, де я збираю комп'ютери за 10 тисяч гривень або в більшому бюджеті, то, будь ласка, напишіть про це у коментарях. Напишіть, яку збірку зібрати у наступному відео. Також напишіть, який би комп'ютер ви зібрали за ці гроші, щоб ви змінили у цьому ПК. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок та всім до побачення.